Ну що ж, ми продовжуємо наш прямий ефір. Я ось так над Інуською прямо стерчу, і це неспроста, тому що... І неспроста ми такі веселі, бадьорі, взагалі усміхнені, щасливі. А тому що у нас в студії вже є гості, і ми раді вам їх представити. Продовжуємо, так би мовити, музичну тему. І плавно переходимо до наших гостей. Це гурт The UA. Отож, вітаємо його учасників. Кройтор Сергій, вокаліст, музикант, автор текстів. Володимир Печериця, бас-гітарист. Віктор Накидень, так? Гітарист та Олексій Висоцький, барабанщик. Ну і хто не знає, Інна Савіцька. І хто не знає, можливо, Віктор Дяченко. Ну що ж, ми продовжуємо наш прямий ефір і вітаємо вас, хлопці. Дякуємо за те, що завітали сьогодні зранку. Дякуємо вам за запрошення. Хочемо поговорити про ваш гурт, гурт The UA, відомий гурт у Миколаївщині, але можливо для тих, хто не досить ознайомлений з вашою творчістю. З музичною взагалі сферою Миколаївщини хотілося познайомити цих телеглядачів краще. Якщо ви будете отак працювати кожен раз, то вже всі познайомляться, тому що... Ви взагалі, ваш канал робить велику справу. Так, дійсно, до нас музиканти щодня приходять, ми намагаємося останнім якось... часом. Так, останнім часом, тому що молодих музикантів треба презентувати і показувати, що дійсно Миколаїв активне місто і в ньому живе активна молодь. Да. Чому таке запитання, чому не, наприклад, ЗМК, там Миколаїв, а ЗЮА? Ну, то назва взагалі якось так з'явилася випадково, просто я... Дивлюся на кожній машині, значить, цей значок абревіатура України. Думаю, а чого його не використовувати? Відомий бренд. Так, да, воно якось є оригінально і на кожній машині реклама. Ну так, да. Отак відразу. Маркетинговий хід. Отож, друзі, ви бачите, не треба вигадувати якісь там спеціальні назви для свого бренду, просто можна рекламуватися вже тим, що є. Да, ось мені цікаво, скільки існує вже гурт, як утворився, і як взагалі, хлопці, ви так зійшлися в гурт? Чомусь я так от недавно, навіть хлопці, знаю, пару днів назад щось задумався і дивлюся, що 6 років граємо, здається. Я не, поважний якось, такий вже вік. Якось забув, так. Да. А як ми зійшлися, да, в мене якось теж недавно шуткував, ми як от центр супермаркетів АТБ, у нас постійно хтось змінюється, то є, ну, от, залишаються тільки нормальні. Отож, хлопці, вам комплімент, ви нормальні. Залишаються тільки нормальні. Існуємо, граємо собі давненько. А взагалі гурт за 6 років існування, скільки складів змінив і хто, скажімо так, з самого початку? По-моєму, 4, якщо я не помиляю. 4, я, десь, навіть, я навіть не вважаю. Скажімо так, ідейний наставник, це, як я розумію, ти, і ти, по суті, навколо себе. До якогось періоду, коли вже людина приходить і ми граємо разом, вона мене розуміє, то у нас немає такої диктатури чисто від мене. У вас демократія. Так, да, у нас така сума. Ти в гурті 6 років. Ну, так. Да. Хто іще, хлопці, з вас, скільки взагалі ви в гурті вже рахували? Ну, Льоша, по-моєму, скільки ти, 3? Я 2 роки в складі. На 2. Відька теж на 2. А Вовка недавно, він абсолютно випадково, просто наш бас-гітарист, він в зоні антитерористичної операції. Ось, і ми якось так почали з Вовою, Вітя його просто привів. Ось так, бачимо, по знайомству все відбувається. Да, так, да. Дійсно. Ну як от люди йдуть з дипломами в АТБ працювати, так же само тут все випадково. Ми анонсували нашим телеглядачам, що у вас нові пісні, не хочемо томити наших глядачів. Так, дійсно, хотілося послухати і потім ще декілька ми одну зараз зіграємо, ти в мене є, з першого альбому, у нас їх поки тільки 2. Так і вона називається, ти в мене є. Тож просимо. Просимо, так. Дикий вітер знає.
голоси, ніколи не спросить очі, ніби небо, так тобі треба бути красивою, чарівною, ти моє світло ясне, немови горить. Ти є така прекрасна, коли ти мовчиш, ти моє дике щастя і сонце моє. І дуже я щасливий, що ти в мене є, ти моє світло ясне, мови гориш. Ти є така прекрасна, коли ти мовчиш, ти моє дике щастя і сонце моє. І дуже я щасливий, що ти в мене є. Молодці, як дійсно. Хлопці, я слухав ось ці останні саме слова, і який щасливий, що ти в мене є. Як ти прекрасна, коли ти мовчиш. Ну так. Да. Ну, у нас... І ми все для тебе. Якщо так в цілому, то любий колектив, любий музикант, що працює для людей, він повинен просто так, для людей ці пісні слова, робити. Слова дійсно можна підібрати для кожного, і, мабуть, в цьому і хітовість пісні, коли кожен може побачити там себе. Ну так, да, пісня вона взагалі стає хітом, якщо вона стає таким собі саундтреком до життя. Так, знаєш, і ми особисто бажаємо вам того, щоб всі пісні ваші ставали саундтреками до життя. Дуже, тому що саме після цього музиканти, скажімо так, отримують популярність. Смакова і популярність у вас вже є. А взагалі, коли з'явився той момент, коли вас почали знавати, впізнавати на вулицях, чи є таке, і чи там бігають якісь дівчата-фанати, просять автографи, щось ні, таке? Ні, не бігають, і слава Богу, цього не буде ніколи взагалі. От, популярність як такої. Я якось уже казав, якому з інтерв'ю на одному з інтернет-порталів. Чогось друзі говорять, що я збрехав, не сказав правду, що популярними не хочемо бути, і слава Богу, і не дано цього. Тому що вона приходить і уходить. Угу. А бути потрібним людям, корисним людям, це, по-перше, займає більше часу, ніж популярність. Популярність угу. можна цілий рік бути популярним на всю планету, а потім то все за тебе закроється, знаєш. От. А коли ти... корисний, полезний, да, людям і потрібний людям, наприклад. От, то тоді, ти так, просто в точку сказав, що необхідно бути потрібним людям, а ось я хочу сказати, що мені потрібна ще одна ваша пісня, мені дуже сподобалось. До речі, у нас Вовка, він нас мовчить, він сьогодні цього, а він нас заміняє сольний барабан, він на басу, ми його поставили на барабан. А до цього, до речі, де грав, якщо нещодавно прийшов до цього гурту? На самом деле я нигде не играл. Мы когда-то с Витей еще когда в школе учились, создали группу. Как в школе репетировали в актовом зале. Я играл на гитаре, Витя тоже. Потом как-то разошлись, там поступили в университеты. А вот недавно меня позвал Витя на замену. А Витя у нас, кроме того, він ще нам кліпи клепає, короче. Просто майстер на всі руки. А до цього також десь була група, чи лише ось цей? Ну, тоже только школьная, получается, с ребятами собрали, репетировали. Нас з музичною освітою тільки Льоша. Так, і до тебе якраз, Олексій, так по черзі я підходжу. Що це в тебе за інструмент? Так, і, до речі, чи мав уже досвід роботи з іншими гуртами і де працював? На рахунок того, гуртів, це був один, я коли поступив вчитися у коледж культури, ми там зібрали гурт, і я там грав, вчився. Угу. Скажімо так, перші синяки були набиті там. Да. Саме так. А що це за інструмент, яким це? Синці, звичайно, не нав'єш, але... Можна, якщо пінуть. Це дуже цінний інструмент. На цьому зупинимося, так? Насправді, Льоша знає, настояща робота з колективом почалася вже з нами. Тому що це якась така дисципліна повинна бути. Іначе не буде нічого, якщо так коротко. І треба вміти навіть на такий оцему і грати. Тоже. Ні, дійсно, просто звук, по-перше, приємний такий і задає ритм. Шейкер називається, для перкусії. Так, от... що, ми зіграємо ще одну? Так, друзі, пропонуємо вам, давайте ще. Наступна наша пісня, вона...
Давайте, можливо, весело, я дивлюся, що добігає вершня. Ні, вона весела, як би. Весела, типа. Ще веселіше. Так, вона весела буде ще третя. Отож. Вона про жінок майбутніх мам. І на Савіцька. З нами був гурт UA. На жаль, звичайно, наш ефірний час добігає завершення, але привід програти іще одну пісню у нас буде. Це запросити вас іще раз до нас в ефір. Я думаю, що іще раз... Дякуємо за запрошення всім жителям міста і області. Бажаємо приємного дня. Прокидайтеся з бадьорим настроєм.
Хай вам щастить і будьте здорові. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам нікого. Шикарна класика. Група UA і прекрасні ведучі Вітя і Інна. Отож, Віктор і Інна, гурт UA. Даруємо вам щастя, радість, усього бажаємо хорошого, гарно проведіть. Понеділок ви будете зустрічати новий день також разом з нами. Ми вас любимо. Отож, прокидайтеся, буде бадьоро та класно. Давайте, добре відпочиньте.